У селі Горобіївка Черкаського району правоохоронці затримали спритників, які промишляли вирощуванням конопель. За ними у лісі доглядали та охороняли двоє чоловіків, які проживали у наметі. Рослини поливали за допомогою водяної помпи, генератора та шлангів. Поліцейські вилучили ці речові докази – 1560 наркомісних кущів, а в автомобілі порушників, окрім наркотичних речовин, був пістолет із ознаками перероблення та травматичні патрони. Чоловікам світить обмеження волі на строк до 7 років.